Наш комітет заслухав звіт уряду, віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко був у нас на комітеті. Ми заслуховували, так як цього вимагає регламент, не звіт міністерства, а звіт уряду в царині гуманітарної політики. Взяли його до відома, відзначили, що, на жаль, уряд не виконав певних своїх обіцянок, зокрема, цю концепцію гуманітарної політики не розробив. Натомість досяг багатьох успіхів, зокрема, підписав і ратифікував разом з нами і завдяки нам програму «Креативна Європа», збільшив фінансування Держкіно з 33 мільйонів гривень до 271 мільйон гривень, зберегли пільгове оподаткування земельним податком релігійних організацій. Відповідно до урядових рішень і бюджетного кодексу, державні комунальні заклади культури можуть розміщувати кошти, отримані як плату за їх послуги, на своїх поточних рахунках. Збережено соціальні гарантії працівників культури. Профінансовано Інститут національної пам'яті, визначено його розпорядником бюджетних коштів і реалізацією державних програм. Про програму декомунізації, яку здійснює уряд, зокрема Інститут національної пам'яті і Міністерство культури, кожен з вас знає. Саме тому ми взяли до відома звіт уряду, розуміючи, в яких непростих умовах уряду зараз доводиться працювати. Саме тому ми вказали уряду на те, чого варто було би нам досягти у наступному році. Саме тому ми висловили сподівання, що проукраїнський уряд залишиться працювати.